Перед початком навчального року в Ужну відбулося розширене засідання вченої ради. Першим питанням порядку денного розглянули звіт ректора Володимира Смоланки. Зокрема, керівник вишу доповів про підсумки роботи навчального закладу в 2016-2017 роках. Наш результат є кращий, ніж загальноукраїнський. Таким чином ми, скажімо, загалом задоволені цим результатом. В цьому році ми приділили багато уваги ліцензуванню та акредитації, ліцензуванню нових спеціальностей. Ви бачите, що у нас ліцензовано цілий ряд нових спеціальностей або розширення ліцензійних обсягів, збільшення ліцензійних обсягів, а також акредитовано цілий ряд спеціальностей. Пишаються у вузі розвитком міжнародної співпраці, адже вже кілька років в університеті навчається майже 500 студентів з усього світу. Також студенти УЖНУ неодноразово відвідували виші сусідніх країн у рамках співпраці. Цьогоріч у навчальному закладі провели низку ремонтних робіт, як на факультетах, так і в гуртожитках вишу. Говорив ректор у звіті і про фінансові питання, про значне збільшення витрат на заробітну плату, яка протягом року зросла, та про збільшення розміру стипендії. Вдалося і заробити шляхом отриманих відсотків з депозиту, який складає 20 мільйонів гривень. Ми маємо право поповнення і зняття коштів в будь-який момент. Тобто це не значить, що ми розміщаємо 20 мільйонів і ми до кінця року їх не можемо зняти. А це ми зробили. І 27 червня цього року ми повернули 1 мільйон коштів на розрахунковий рахунок Ужгородського національного університету. 1 мільйон із цих 20 мільйонів. Говорили під час засідання і про досягнення університету, адже УЖНУ – двадцятці кращих за консолідованим рейтингом вищих навчальних закладів України 2017. А завершили розширене засідання вченої ради врученням дипломів присвоєних звань.